Іван Драч. Калинова баляда. Я часто не знаю. Не знаю, де хвилі стають золоті, де багряно тривожні. Не знаю, де міра вготова на силі, і на що мої клекоти сині спроможні. Не знаю, не відаю, і колінкую перед відомим, відомим для кого, своєму коневі кую свою збрую і в губи цілую зорю на дорогу. Крапчасті напасті, роковані роки, чоласті незвідані вади не знаю. Не знаю, де блиснуть вогнем мої кроки, і що принесе мені пам'ять з Дунаю. Та знаю, мене колисала калина у калиновім лузі тонкими руками, і калинова кров, як і пісня єдина, горить у моїм серці гіркими зірками. Переможного миру вам!